У Дніпрі презентували фільм до 22 червня – Дня пам'яті та скорботи. Його зняли за підтримки регіональної організації «Опозиційна платформа за життя» і показали ветеранам та громадськості біля пам'ятника воїнам 152-ї дивізії у місті, де форсували Дніпро. Серед глядачів стрічки і Марія Пеліхова. Їй 96. Жінка каже, вона добре пам'ятає ті воєнні роки. На фронт потрапила у 17. Я була радістом, війна була. Связь должна быть между это самое, военными. Там ну, а без связи нельзя. Передивляється стрічку про початок війни і Степан Титаренко. Говорить, пам'ятає кожен день тих страшних років. Він втік на фронт у 15 років. Зібрав у торбинку хліб, сало та молоко і півтора місяці йшов до військових частин. Вийшов поблизу Тули. Її і залишився захищати. І я на ту пушку, мене вивчили прекрасно. Я здав екзамени і по Тулу на защиту Тули. Металургічна завода. І от як 44-го, як поставили мені на пушки, і я до кінця захищав родину. Керівник регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гофман говорить, вони створили фільм практично за місяць. Знімали у пам'ятних місцях Дніпропетровщини. Підкреслює, з кожним роком стає все менше свідків та учасників тих страшних воєнних років. Але історичну пам'ять не можна змінювати на політичну, вважає Геннадій Гофман. Ми забуваємо про те, що нам є чим гордитися. И фильм, о котором мы сегодня говорим, он как раз именно об этом. Идея этого фильма появилась вот именно здесь, 9 мая, когда нам пытались на День Победы рассказать о том, что мы не можем поднять красный флаг, на котором белыми буквами написано слово «Победа». Разом з ветеранами та партійцями ОПЗЖ дивиться стрічку про війну і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. Він вперше в Україні і в Дніпрі. Каже, давно мріяв тут побувати. Його батько захищав Київ. Депутат переконаний, не можна забувати історію і героїв, які боролися за нашу свободу і наближали перемогу над ворогом. Не треба забувати на наших отців, не треба забувати пам'ять народу і не треба забувати, что вместе с Красной армией, в которой были и украинцы, были и узбеки, были и русские, были и такие, были тоже словаки, которые боролись против фашизма. Это была война народа, а я скажу прямо, славянского народа, против, не против немцев, не против, против фашизма. 22 червня регіональна команда опозиційної платформи «За життя» присвятила ветеранам Дніпропетровщини. Спілкувалися, згадували, разом поклали квіти до монументів учасникам та жертвам війни. Аналогічні пам'ятні заходи пройшли по всій Дніпропетровщині. А напередодні Дня пам'яті та скорботи партійці ОПЗЖ впорядкували територію навколо кількох десятків пам'ятників, як в області, так і у Дніпрі. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».